Всім привіт! Красиві історії всесвітньо відомих жінок озвучила Надія Войс. Існує думка, що на дітях талановитих людей природа відпочиває. Але тільки не в цій родині. Тут з покоління в покоління передається не тільки титул, але й вишукана краса. Ума Турман отримала ім'я на честь богині індуїзму та внаслідувала витончену грацію від своїх предків по жіночій лінії. Її бабуся Брігіт Холмквест молодою позувала в стилі ню скульптору Акселю Ебе. Статуя обійми до сих пір зустрічає кораблі в порту невеличкого мису Скандинавського півострова. Але особливого захоплення гідна аристократична краса матері Уми, супермоделі та актриси 50-х-60-х років минулого століття Нене фон Шлебрюге. У 1941 році в Мексиці в родині шведської красуні Брігіт Холмквіст і німецького аристократа Фрідріха Карла фон Шлебрюге народилася донька Біргіта Каролайн. Близькі звали її просто Нена. Від матері донька успадкувала незвичайну зовнішність, а від батька – аристократичний шарм. Всередині 50-х років знаменитий фотограф видання Vogue відправився у справах в столицю Швеції, де випадково побачив Нену. Тоді юній красуні було всього 14 років. Ця зустріч і поклала початок модельної кар'єри дівчини. Декілька років потому Нену запросили в Лондон, де вона стала однією із зірок в світі високої моди. Її успіх був приголомшливим, і популярність злетіла дуже швидко. Зі шведською красуною підписало контракт американське модельне агентство Ford, і незабаром Нена зважилася підкорювати Сполучені Штати. На іншому континенті її чекала співпраця з відомими журналами і найкращими профі фотомистецтва. Витончена краса Нени надихала багатьох фотографів і художників в сучасності. Подейкують, що дівчина стала музою і для великого Сальвадора Далі, який в 1963 році познайомив вже відому на той час красуню з лікарем-психіатром Тімоті Лірі. З часом пара одружилась, але їх союз розпався через зловживання лікарем-експериментатором психотропними речовинами. Та невдовзі Нена повторно побралась. Її обранцем став Роберт Турман, перший американець, пострижений в буддійській ченці особисто Далай-ламою. Це був шлюб, освячений кимось на горі. Злилися воєдино дві гармонійні душі, які до цього часу живуть в мирі та злагоді і несуть божественне світло доброти людям. Незабаром у пари народився первісток Хандусь. Незважаючи на складний час материнства, Нена продовжувала сходження по кар'єрних сходах і навіть встигла знятися у фільмі Еді Седжвіка «Чао Манхеттен». Картина вийшла в світ тільки через 4 роки після створення, але епізоди з Неною з фінальної версії, на жаль, були вирізані. У 1970 році у щасливої пари з'явилася донька Ума, чиє ім'я означає «та, що дарує блаженство». Тоді Нена надумала покинути кар'єру моделі і віддати себе родині. Крім того, вона настільки була захоплена ідеями чоловіка, що теж захопилася активною популяризацією буддизму в Штатах і навіть стала дипломованим психологом. В кінці 80-х фон Шлебрюге стала очолювати відділення будинку Тибету у США. Сьогодні Нена – виконавчий директор Центру тибетської медицини і пишається своїми талановитими та успішними дітьми, з унікальними іменами, пов'язаними з буддійською філософією. А ще вона залишається все тією ж аристократкою красунею і просто щасливою жінкою. Українською озвучила Надія Войс. До наступних зустрічей!